Я сказав, що нам потрібно дуже терміново у найближчий час зустрітися лідерами нормандської четвірки і подивитися один одному в очі і припинити цю війну. А я сьогодні зранку тільки що розмовляв з президентом Росії Володимиром Путіним з цього приводу. Терміново йому подзвонив, сказав, що це нас не наближує до миру. Я дуже вас прошу вплинути на ту сторону, щоб вони припинили вбивство наших людей. Перше. Друге питання, яке я підіймав, те, що ми, так, ми продовжуємо розмінування, і нам треба скоротити з тієї сторони, скоротити терміни про будівництво у Станиці Луганській мосту. Ще декілька питань, які я підняв. Це повернення наших полонених. Все це ви зможете побачити. Зараз вийде прес-реліз, тому що довга була у нас розмова. Я кажу, що наших людей вбивають, мені кажуть, що там є якісь деталі, де наші люди стріляють по цивільним людям. Ви знаєте, всі говорять про те, що хочуть миру. Всі про це говорять, але крім слов, ми повинні рухатись дуже швидкими кроками. Я дуже наполягав і дуже просив президента Російської Федерації вплинути терміново сьогодні на те, щоб та сторона просто припинила ці дії, і це не іграшки. Також хочу з'єднатися найближчим часом, сьогодні, якщо буде час, у пані Меркель, і домовитись про термінову зустріч, щоб ми більше не казали один одному, що у цьому році повинна бути зустріч у нормандському форматі. А скільки ще людей можуть загинути у цьому році? Тому я хочу, щоб це відбулося попри всіх попередніх домовленостей, дипломатичних, щоб ми по-людськи, перш за все, ставилися один до одного, розуміли, що це дуже важливо, і ця зустріч відбулася саме найближчим часом.